З нагоди 35-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС у парку Слави селища Чинадієво відбувся мітинг-реквієм. Присутні вшанували пам'ять жертви катастрофи хвилиною мовчання, а представники духовенства відслужили панахиду за загиблими. Со духи праведні, скончавшися душі раб твої, спаси у покой, сохраняя їх в блаженной жизни. На урочисте зібрання прийшли вчителі разом з учнівською молоддю, небайдужі жителі селища і безпосередньо ті, хто брав участь у ліквідації аварії. Серед них і пан Михайло, який потрапив у Чорнобиль уже за 2 тижні після катастрофи. Прибув на місце, розбили городок свій, палатки, вагончики. Було нас 110 чоловік звідси цього регіону, нашого, от рядом наша контора була бувша. От, і приступили до роботи. Значить, всі трести України, всі організації виділяли людей, механізми. Мені поручено було зробити участок нової дороги. Із цих 28 кілометрів 4 кілометри дороги. Ми справилися з честю і з вовремя. Здали. Ті, кому колись довелося працювати безпосередньо біля реактору, сьогодні змушені боротися з важкими недугами, отриманими внаслідок радіоактивного опромінення. Я був воєнний, зробили пропуск на реактор 4-й, маю 37 виїздів на 4-й реактор. Ну, працювали небагато, працювали півгодини, працювали, ну, така була тоді норма. Ну, і тепер я інвалід першої групи Чорнобиля. Визнають високу ціну, яку заплатили ліквідатори Чорнобильської катастрофи і представники районної влади. Ця трагедія змінила хід історії для нас всіх. І ми повинні пам'ятати кожен рік і віддавати шану тим героям, тим людям, які поклали на кон своє життя заради спасіння нас з вами. Ми маємо їх шанувати, пам'ятати і низький уклін перед цими людьми.